конвертує розписані гільзи у рації та антидронові рушниці. Художник із Южного перетворює відпрацьовані боєприпаси у витвори мистецтва. Їх волонтери продають на аукціонах і таким чином збирають допомогу армії. Як на снарядах з'являються картини, бачили наші кореспонденти. Ця гільза присвячена силам спецоперації. На ній вовк, герб із гаслом «Іду на ви» та «Український воїн». Це прапор їх командування, а це їх лого і гасло. Це вже четверта гільза, яку малює художник із Южного Микола Савченко. Витвори виставляють на аукціон волонтери, таким чином збираючи донати для нашої армії. Ці частини боєприпасів конвертуються у рації та антидронові рушниці. Розписані гільзи купують не лише в Україні. Одну придбала землячка художника із Южного, яка нині живе в Америці. Ще одну – чоловік з Іспанії. Дві штуки продали по 10 тисяч і одну продали 9 і за 9, але ще у подарунок 8 тисяч перераховано. Ну, в цілому, от вийшло скільки 17. Свої перші гільзи Микола розписував під час блекаутів, тому робота займала понад місяць. Зараз працювати легше, і на оцей витвір пішло 60 годин. Але перед тим, як її зробити, треба якось підібрати сам ескіз, якось скомпонувати. І це попередня робота теж займає якийсь тривалий час. І все залежить від того, як швидко я знайду те, що мені саме подобається, щоб було, щоб відрізнялось від інших, тому що кінцева мета, щоб продалось, а продається те, що ексклюзивне і те, що трошки не таке, як і в інших. На розписи Микола витрачає власні кошти. Один такий витвір йому обходиться близько 3 тисяч гривень. Зображення на гільзах Микола вигадує сам. До створення ескізів підходить прискіпливо. Перш ніж почати, максимально вивчає тематику. Тому що бачив деякі роботи художників, нічого не хочу сказати там за помилки, але є такі наглядні речі, як, наприклад, українську вишиванку, російські їхні візерунки видають, як наша українська чи венгерська. Вони схожі між собою, але перед тим до цього я малював гільзу, і картина в мене була. Я вивчав візерунки вишиванки, саме наші українські, щоб ну, якийсь дотошний, як я, не подивився, сказав, дружище, в тебе там ну, не наше. Малюванню Микола навчився сам. Цим мистецтвом захопився ще у школі у 5 класі. У нього 2 вищі освіти, але вони не пов'язані з художньою майстерністю. Перша – інженер-технолог громадського харчування, за другою освітою він моряк. Всі та грамотні моряки з собою ноутбуки беруть, а в мене тоді інститут тільки закінчив, ще 2003 рік, нічого не було. Я набрав собі олівців, ручок і папірців. І малював весь рейс. Мультики дивилися, фільми, а я малював. Ще зі школи, там, з 5 класу, от потрошки малював. І в інституті малював, і в рейсі малював. Потім в мене була пауза десь 10 років. Починав Микола з розписування одягу та взуття, згодом почав малювати картини. А ще він розписав стіну у коридорі поблизу власної квартири. Творчості Микола присвячує ледь не весь свій вільний час. Має і багато особистих творчих планів. Але це все вже після перемоги. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.